Подільську чи не у кожному мікрорайоні тривають капітальні ремонти вулиць, де ще влаштовують нижній шар покриття, а десь вже асфальтують. Так, днями завершено останні роботи з ремонту дорожнього покриття по вулиці Гвардійська, що у мікрорайоні Михайлівка. Місцеві жителі вже давно очікували цього, адже якісна автомобільна дорога допоможе безпечніше та зручніше рухатися не лише на власному авто, а й екстреним службам. Загальна площа покриття склала більше 800 метрів квадратних. Виконавець робіт ТОВ «Березівка Агрошляхбуд». Підвищення якості дорожнього покриття на постійному контролі міської влади. Відзначимо, що раніше дорожники відремонтували дороги по вулиці Новоселів та Ломоносова. Планується також капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Затишна, провулку Одеському та Квітневому.